Вітаю на каналі Сам собі майстер. В цьому відео я хочу поділитись своїм досвідом, як я замінив резонатор, тобто середню вихлопну трубу на Шкоді Фабії 2009 року випуску з бензиновим двигуном 1.2. Отже, на початку зими з вихлопної системи моєї Шкоди стало чутно якісь посторонні звуки. Не чекаючи зими, снігу, морозів, таких як ось тепер, я вирішив замінити цю частину труби і спокійно їздити далі, щоб не мати якихось сюрпризів, несподіванок в зимовий період, в холоди. Оскільки я вже мав негативний досвід, що на попередній моїй Шкоді я їхав під час зимової каші на дорозі, і просто в мене вихлопна труба відгоріла на дві частини. Ось в мене в руках резонатор старий, який я вже зняв. І ось цей хомут, який з'єднує його з наступним елементом вихлопної труби, він в мене на старій Шкоді попросту перегнив на дві частини, і вихлопна труба розполовинилась. Цього я, в принципі, боявся. Ну і як бачимо, тут щось було в мене схоже. Тобто цю зиму воно б не переїздило, теж вже перегоріла вихлопна труба пополам. Ну і в якийсь момент воно просто в мене відпало. Також там ще є прогорівші моменти всередині. Ось тут можна побачити. Ну, це, в принципі, можна зробити, якщо дуже бюджетно, але щоб спокійно їздити, я вирішив це все замінити. Не був я впевнений, що я зможу це зробити просто на подвір'ї, без ями або без підйомника. Ну, але вирішив спробувати, ну, і як виявилось, я це зміг зробити. Так, як бачимо, ось таку невеличку естакаду я зробив, щоб підняти одну сторону автомобіля. На дві дошки я підставив дерево, ну і однією стороною наїхав на цю конструкцію. Таким чином автомобіль став вищий, під який можна буде влізти. Додатково я зробив таку страховку, все ж таки моє життя і здоров'я, щоб на всякий випадок було, на колесо підставив брусок. Ну і далі потрошку розбираю автомобіль. Для початку треба спереді зняти захист, там 6 болтів, нічого складного, спереді я також зміг підлізти, ось цей захист зняв. Ну і тут вже бачимо саму вихлопну трубу цілу, яку потрібно зняти. Вона кріпиться 3 гайками до каталізатора. Також є один такий болт з гайкою, як направляюча до коробки, який теж треба відкрутити. Ну і потрібно зняти другий лямбда-зонд. На місці я його не знімав, я просто відключив фішку і витягнув цю вихлопну разом з лямбда-зондом. Далі, ззаді, ось в мене проблема була цей хомут, який я попередньо показував. Ось, щоб його відкрутити, він досить загорівший. Я не був певний, чи зможу його відкрутити, чи потрібно буде розрізати, але маючи ударний пістолет акумуляторний, він цю справу зробив прекрасно. Трошки я ним покрутив і це відкрутилося. Отже, вихлопну трубу, в принципі, з гумок зняв легко і я її витягнув вже назовні. Ось бачимо, стара вихлопна і вже нова. Замовив я нову, яка була найшвидше в доступі і з найдешевших, коштувала приблизно $100. Так, ну і в зворотній послідовності я запихаю під автомобіль цей резонатор, цю вихлопну трубу. Першим ділом спереді наживлюю 3 гайки на каталізатор. Далі пробую вставити на подушки гумові. Ну і останнім ділом це задній хомут, який надягаю на трубу і з'єдную з задньою частиною вихлопної труби. В принципі, ця робота мене зайняла близько 2 годин, складності ще ніяких не було. Головне, чим я хотів поділитися, що це реально зробити на подвір'ї, на землі, без особливих якихось інструментів, навичок, вмінь. Головне, щоб була погода, здоров'я і бажання. А якщо це стало комусь з нагоді, то поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я всі коментарі читаю, за них по можливості відповідаю. Ну і дякую за перегляд. До зустрічі!